щире, мало усвідомлене значення в тому, що так зване військово-патріотичне виховання завжди було відділене від виховання як такого. Тобто виглядає так, наче цей напрямок не є чимось природнім, як загальноприйняті етичні, моральні, культурні норми, тому його слід окремо і наполегливо втовкмачувати в дитячі голови. Мой прадід зимні штурмовав, мой дед Рейхстаг фашистський брав, отец мой був на целине, а брат мой строїть бам. Вот подрасти быстрее мне и помогать скорее вам. Любимой родине служить всегда готовы, как завещал нам Ленин жить всегда готовы. Скільки разів юні громадяни країни, що побудувала соціалізм та незабаром добудуються до комунізму, ловили себе на думці: яке щастя, що я живу в Радянському Союзі. Міг же народитися в якійсь жорстокій, нелюдській Америці, був би бідним або взагалі рабом, без можливості навчатися, лікуватися, без жодних перспектив. Такі думки, що були доволі поширені, стали результатом того самого військово-патріотичного виховання, котре насправді було банальною пропагандою з елементами військової та спортивної підготовки. Участь в розширенні соціалістичного табору, тобто в залишкових явищах більшовицького прагнення світової революції, пропаганда називала боротьбою за свободу пригноблених народів, порятунком від американського імперіалізму. Метастази цих, начебто, призабутих явищ останніми роками буйно розцвіли в країні, що вважає себе правонаступницею Радянського Союзу. А на землі всій був би мір. Но если главный командир позовет последний бой, цей шедевр, що записали депутат Держдуми Анна Кувичко та юні кадети, навіть налякав професійних російських пропагандистів. Занадто відверто вони співають про те, про що сьогодні говорити зарано. Не достанеться гріда. Нищим сусідом нам не по дорозі. Мало хто сьогодні цього ще не усвідомив. І якщо в Україні зберігається та сама термінологія, йдеться про військово-патріотичне виховання, нехай зберігається. Головне, щоб ми чітко розуміли значення цих слів і не забували, що діти вчаться не на словах, а на прикладах. І стосується це не лише простіших правил моралі, що є добрим, а що поганим. Патріотизму теж можуть навчити лише приклади. Хоча просто дивовижно, скільки сучасних молодих українців виявилися патріотами, враховуючи, який приклад їм подавали наставники, принаймні значна їх частина, котрі ставали струнко під українським прапором, чемно слухали гімн, а насправді вважали цю державу певним непорозумінням. Але тепер, я майже впевнений, патріотичне виховання стане одним з природних елементів виховання громадянина України, без пропаганди і бучних промов.